Спортивний комплекс будують на території Кропивницького центру реабілітації дітей з інвалідністю. Його площа 150 квадратних метрів, розповідає співавторка проєкту Лілія Місюня. Покази. Тут наприкінці минулого року зробили бетонний фундамент. Встановили ось такі регульовані стійки. Майданчик він пристосований для дітей з інвалідністю, він має так інклюзивний нахил. От стійки вони регулюються, тут можуть займатися спортом діти, які пересуваються на візочку. Потім у нас там ворота є футбольні, теж так для дітей з інвалідністю. Пристосовані баскетбольні щитки і саме головне, що тут гумове покриття, це безпечне для дітей. Це Юлія Довженко, мама дитини з інвалідністю, 10-річного Богдана. Розповідає, навіщо потрібен такий майданчик. Він мобільний і для діток було б ще такий один вид дозвілля, коли вони знаходяться в центрі і вони б мали змогу якісно проводити заняття з фізичної реабілітації і також приймати участь у змаганнях. Олена Рева говорить, такий майданчик потрібен для розвитку фізичних можливостей її сина. У нього такий активний період, що він старається більше питатися бігати, і все, то майданчик йому був би дуже необхідний і буде м'яке покриття, що він, якщо впаде, і не заб'ється. На відкриття спорткомплексу чекали торік восени, говорить керівниця центру. Пояснення було те, що вони не встигають зробити, а потім, коли зробили, то технологічно вже неправильно зробили. Було майданчик демонтовано і обіцяли, що навесні з перших днів теплих весни розпочнуться роботи. Керівник фірми-виконавця будівельних робіт пояснює, не змогли своєчасно збудувати спорткомплекс, тому що 103 тисячі гривень з бюджету міста надійшли у грудні. Будівельні роботи розпочали за місяць до надходження грошей, каже Андрій Харченко. Ми приступили до робіт і вже температурний режим не дозволяв, а також пішли дощі. Матеріали всі закуплені. Все знаходиться на об'єкту. Зараз, як тільки погода дозволить, ми все там на протязі 2 тижнів зробимо. Ну, для цього повинно, щоб було тепло і відсутність опадів. Замовник робіт – Кропивницьке управління молоді та спорту. Його начальник Сергій Колодяжний каже, вартість проєкту – 240 тисяч гривень. Понад 140 тисяч не перерахували будівельній фірмі, яка виконує роботи. Ми ще за нього не оплатили коштів, в зв'язку з тим, що ми сьогодні не маємо ще повністю окінчання закінчених робіт. Каже, на майданчику залишилося поклеїти гумове покриття і встановити спортивне обладнання. Тоді оплатять цю суму. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.